Просторій місцевій заєдниці ШИД знаходяться у будинку до кедишнього шиденського дома здрав'я, у котором зміщені ВЦ Здруження гражданок і канцелярія за младих. Як виявив доктор Крестокуреш, председатель совіту місцевій заєдниці, по першим препатрунку просторію хіб'я два тримери, закошені трави і два фотоапарати. Канцелярійна опрема нерушана. У других дружественних просторіях Здруження гражданок «Шкода Векша», а буде 16 сошицько однішене, кет поліція закончить свою роботу.